Ми збираємо історії про доброту. Коник, який їздить по фронту, там збирає історії про доброту, але яка має відношення до природи. І так, від початку війни головний герой анімаційно-документального фільму «Казка про коника» Анатолій Лютюк їздить на прифронтові території та в госпіталі Донбасу. Сюди доставляє гуманітарну допомогу, а ще разом зі своїм власноруч виготовленим коником назбирує історії про тварин на війні. Була така історія, що пес закрив собою двох чи трьох воїнів. А от почалась ця історія, каже почесний консул Угорщини на Прикарпатті, співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, саме з наших країв. Естонія перша відгукнула, перша Естонія і Угорщина, дві країни, котрі з нами, спільно з нашим фондом, почали дуже сильно співпрацювати і дуже багато допомагати. І естонці починали, виділяли великі гуманітарні допомоги, і ми разом з ними ці всі допомоги так само з своєї сторони додавали, і це разом перед на сході роздавали, передавали і допомагали тим, кому потрібно, і також само і армії допомагали. І це воно з цього почалося. Починали ми потім створювати історії про добро збиратися, і всякі різні класні історії. Тож саме Івано-Франківськ став першим українським містом, де побачили цю стрічку. Презентували її режисери Денис Страшний та Уляна Осовська. Головна ідея цього фільму, цього проекту, була в тому, як шукати конструктив у складних умовах. В тому числі на війні. Ми почали цей фільм знімати ще з 2014 року. З цього року, коли почалася війна. І, на жаль, з роками цей фільм не стає менш актуальним, тому що ми шукали відповіді на питання, як бути, які можуть бути у нас життєві орієнтири, як не впадати в смуток, в депресію, а як все ж таки знаходити якийсь конструктив в цьому житті. І цю ідею ми постаралися викласти на екрані. Робота над казкою про коника тривала майже 7 років. За цей час було відзнято понад 300 годин матеріалу. Більшу частину естонських сцен знято в її столиці Талліні, а саме в центрі української культури, засновником якого є головний герой фільму Анатолій Лютюк. В Україні ж фільм знімали у прифронтових містах Донецької області. Іванна Вовк, Константин Ванжурак, телерадіокомпанія «Раєм».